це місце, де 2 грудня стався вибух. Тоді, за даними поліції, поранення отримало 7 людей, 5 поліцейських та 2 цивільних. Машини, які були поруч, посікло уламками, а кров, яка залишалась на асфальті, була змита нічним дощем. Усіх поранених відвезли до міських клінічних лікарень, де і прооперували. Наразі поліція продовжує встановлювати обставини. За однією з версій, поліцейські зупинили для перевірки авто волонтера, у багажнику якого знайшли знаряд та викликали слідчо-оперативну групу. В момент їх прибуття набій вибухнув. Перша хвора постраждала, у неї була сечетина травма, поранення кінцівок і поранення ока. Так як в жодній міській лікарні немає офтальмологічної служби, ця хвора була швидко після комп'ютерної томографії, обстеження, стабілізації стану. Вона була доставлена в обласний заклад, медичний заклад, де їй надали допомогу стосовно травми ока. І ще один постраждалий поліцейський, теж він поступив на мінно-вибуховою травмою, множинне поранення кінцівок, верхніх нижніх кінцівок, опік верхніх дихальних шляхів. Стан його при поступленні в наше відділення був важкий, але нам він був підключений до кислородотерапії, стан його стабілізували, швидко зробили комп'ютерну томографію. І після цього хворий був доставлений в операційну, де йому надали необхідну допомогу.